Кожен третій мешканець Тернополя хворий на гіпертонію. Щомісяця гіпертоніки витрачають на медикаменти понад 100 гривень. В Україні, попри низький рівень зарплат, ціни на ці препарати набагато вищі, ніж, наприклад, у Польщі, Словаччині, Чехії та Молдові. Підвищити економічну доступність лікарських засобів насамперед для соціально незахищених верств населення – основна мета пілотного проекту. А зробити це не так важко. Надбавка на ціну від виробника не повинна перевищувати 25%. Виробництво виробляє препарат, спочатку йде дистриб'ютор, потім йде аптечна мережа, потім йде роздрібна ціна і тому подібне. І таким чином ціна може бути підвищена приблизно 1,5, а то й 2 рази. Значить, тут ставиться умови, щоб ціна на цей препарат не була вища, ніж на 10-25%. В Україні близько 100 медикаментів для лікування гіпертонічної хвороби. У пілотній групі препаратів їх запропоновано лише 7, найефективніших, за словами фахівців. Але купити ліки можна буде лише за рецептом. Видаватимуть рецепт тільки сімейні лікарі, дільничі терапевти, кардіологи і педіатри. Кожна аптека, незалежно від форми власності, матиме такий список. Лікар зможе виписати лише один препарат на курс прийому протягом 1 місяця, а замінити його іншим провізор не матиме права. За умовами пілотного проекту здешевлення ліків для гіпертоніків, кожна аптека повинна мати 2-місячний запас таких препаратів. Зараз в усіх регіонах України, у тому числі і на Тернопільщині, складають списки хворих на гіпертонію. А вже з 1 серпня передбачається ввести в механізм часткового відшкодування для пілотної групи препаратів, завдяки чому гіпертоніки зможуть за рецептом придбати в аптеці необхідні ліки не за повну, а за часткову вартість. Частка суми буде визначена, виходячи з коштів, які виділяють держава на систему відшкодування. Фахівці прогнозують, що завдяки реалізації пілотного проекту медикаменти для гіпертоніків у середньому подешевшають на 20%. До 1 серпня ці списки повинні бути абсолютно повністю уточнені, і ми не можемо чекати більше по цих. А бланки за рахунок місцевих органів самоврядування, є спеціальна система фінансування у кожній області. І ці бланки повинні бути віддруковані за рахунок місцевих коштів. Один рецептурний бланк – один препарат. Якщо ж хворому потрібні відразу кілька медикаментів, їх виписуватимуть на різних бланках, кожен з яких буде звітним. За словами Василя Нетяженка, лише 60% українців знають, що у них гіпертонічна хвороба. 40% із них починають лікування і лише 14% систематично лікуються. Відтак, у МОЗ переконані, пілотний проект зниження цін на ліки від гіпертонії та постійні контакти з лікарями на 38-40% знизять рівень виникнення інсультів та інфарктів у хворих на гіпертонію.